Ранковий гість. Іванна Сірко, актриса Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, і вона вже в студії. Доброго ранку. Добрий ранок. Перед тим, як розпочати наш діалог, у нас є про тебе невеличка візиточка, яку я пропоную переглянути нашим глядачам. Ранковий гість. Іванна Сірко. Актриса. Закінчила Інститут мистецтва Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Спеціальність – актор драми та кіно. Працює актрисою у Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Улюблені ролі – Химка із вистави «За двома зайцями», Іра – вистава «Станція», депутат Метелла із «Калігули». Любить всі свої ролі, бо кожна з них різна і містить в собі щось цінне і дороге. Улюблена книга – роман «Еріка». Еріха Марія Ремарка «Тріумфальна арка». Мріє зіграти вистави у всіх театрах світу. Що ж, ось така інформація про Іванку, а зараз ми будемо з тобою говорити про це детальніше. Ти сьогодні в мене не дарма, ми сьогодні будемо готувати сніданок, але перш ніж будемо готувати, все ж таки трішки з тобою поговоримо. Розповідай, скільки ти вже працюєш актрисою в театрі і як, скільки в житті ти вже відчуваєш себе актрисою? О, це таке запитання. До речі, коли мене завжди питають, скільки ти вже працюєш, і я така, боже, а скільки? І я розумію, що в мене дуже погано з математикою, бо я ніколи не рахую роки. Ну, я працюю, такий перший досвід нас був після, на третьому курсі нас взяли в виставу. Ну, і відтоді я рахую, що це вже такий театральний процес. Твої робочі будні, як ти кажеш, в театрі. Так, це вже все, тоді відчулося все, це вже сцена, ти вже попробувала, як це, і так, все, це вже робота, все. У візиці ми почули про твої одні з улюблених ролей, тому що, звичайно, що кожна роль – це як дитина, ти любиш їх всі. Але от чим для тебе кожна особа? От, наприклад, Химка за двома зайцями. Ну, всі ролі люблю, бо це кожному ти віддаєш час, свої переваги, але просто є ролі більше яскраві, де ти можеш дурачитись ще від себе. Ну, це як у Химці. Мене немає постійного чогось. Я завжди шукаю, що я можу ще зробити цієї вистави. Там, наприклад, оце останній, пам'ятаєш, у нас був Хеллоуін, думаю, ну, тоді гарбуз, я думаю, підійде. Просто на якихось ти більше віддаєш перевагу таким цінностям, типу, ти можеш ще поприкалуватись від себе. Тобто ти тематичні іноді підбираєш, отак під тематику. Сьогодні у нас таке свято, сьогодні вийде Сьогодні у мене настрій з кульками виходити, то я буду з кульками. Не знаю, чи зауважувала ти, але глядачі прекрасно сприймають твого персонажа саме за двома зайцями. Які твої емоції, коли ти виходиш на поклін і чуєш оцей сплеск аплодисментів? Ну, це ж все для глядачів. І тому, коли ти віддаєш їм, ти хочеш віддачу і собі щось почути. І коли ти в кінці чуєш ці аплодисменти, ти така, а, ну, тоді їм сподобалось. Ну, все, це для них. Після того, як ти почала працювати в Франківському драмтеатрі, чи зупиняють тебе люди на вулиці і кажуть, о, я пам'ятаю, ви грали в такій-то виставі, о, я знаю вас, ви в Франківському драмтеатрі працюєте. Так, в мене був випадок, і, до речі, мені було тоді дуже смішно чогось, ну, якось незвично, коли тебе так пізнають до вулиці, тому що місто велике, і поки в мене немає скільки, ну, великого досвіду і таких якихось яскравих ролей, щоб мене там запам'ятовували і пізнавали на вулиці, ну, я завжди для себе це так виправдовую. Але був момент, коли це ще фестиваль був тоді в нас в місті живих скульптур. І мене на вулиці на Стометрівці спіймав чоловік, каже, ой, я вас пам'ятаю, ви там грали, ви вас так. Кажу, серйозно? Каже, то так, так було, так, так, ми вас запам'ятали. В тебе майже в кожній виставі от такі от характерні ролі. Ти граєш від комічних до таких, ну, драматичних ще я не бачу, в принципі. Але мені здається, що майбутня вистава, як прем'єра якої відбудеться вже в листопаді «Фелікс Австрія», там чекає щось нове і нова Іванна Сірко. Так, для мене це теж трохи нове відкриття себе, якась інша сторона мене, де я відчуваю, що я не знала, що я так можу. Мені здається, це класно, так, і цікаво побачити себе з іншої сторони теж, тому що, ну, характерні ролі, це воно класно, але ти завжди хочеш відкривати різні сторони себе. І тут в мене є ця можливість, та я дуже щаслива за цю роль і за цю виставу, я надію, що все буде класно. Ми зараз ще поговоримо про цю роботу, а ти сказала, що там характерні, це дуже класно, то все ж таки, які ближче тобі по духу ролі? Тобі краще легше грати комедію, драму чи, я не знаю, трагікомедію? Ну, комедія мені дається, мені так здається. Для мене комедія, та, клас, я можу відриватися там, як хочу, я купаюся в цьому, можна так сказати. В драмі мені трошки складніше. В мене є такий недолік, я завжди можу притягувати щось, награвати. Ну, це мій мінус. А як розпочинається ранок актриси? От звичайний ранок актриси.
Як сьогоднішній у мене розпочався, це інше. Ну як, у мене прокидатися зранку для мене стандарт, тому що в мене син ходить в школу, тому 7 година підйом стабільно, і навіть на вихідні, коли ти вже звикаєш до цього ритму, що ти встаєш зранку, і в тебе ти субота, о, ти можеш теж поспати, тому що актриси робочі починаються о 11-й, і ти така 7 година тин. А ну добре, сьогодні ми вже теж не поспимо. Зараз ми з тобою підійдемо до нашої невеличкої такої барної стієчки і будемо з тобою щось готувати. Я дуже люблю млинці, і в мене сніданок, і бабуся колись готувала, і млинці – це для мене такий спогад села. Це вихідні, там неділя, і це завжди були млинці з сиром, і ще так з медом, і з горішками, і ми ж так запікали їх на сковорідці, і це така смакота, тому я вирішила вас теж ними погостити. От, власне, якщо ви вирішуєте приготувати якийсь сніданок, ви можете зараз по той бік екрану разом із нами готувати млинці смачні. Але це так. Не просто млинці, млинці, я бачу, є наповнювач. Так, наповнювач. Це в нас сирок, сирок такий подріблений, з ізюмом. І я даю туди трішки корогину. Якщо він недостатньо солодкий, то я даю ще ванільного цукру. Але він був солодкий, тому я вирішила вже не давати. Так, а потім я поливаю це медом і горішки. Клас. Ну, так. Давай, будемо приступати трішки до роботи. Я тобі не даю можливість це робити. І одразу про роботу Фелікс Астрія. Жюль Одрі ставить цю виставу. Це франківського драмтеатру національного головний режисер. Так. І це вже не перша твоя робота з ним. Взагалі, як працюється тобі із Жюль? Ну, в мене якось завжди, що це ще сон. Тому що я завжди згадую, це перший приїзд Жюля, коли Порто-Франко, всі казали, о, це французький режисер. Правда, ми не були ще тоді знайомі. Угу. І я така, ох, класно. Кажуть, він нас буде щось ставити якусь виставу. Я так думаю, але це круто! І в нас були тренажі, і ми там прям віддавалися, мені здається, кожен наповну. І потім у нас був відбір до Калігули, де, власне, і сказали, що от ти теж береш участь, будеш грати у Калігулі. І я така, ні, я не вірю. Оце прям дуже класно. Ти думала, що це сон? Так, я до кінця не вірила і думаю, ні, та це не може бути, не зі мною, щось завжди спрацьовує, що це, ну, напевно, я ще не доросла, не заслужила. От Калігула це такий, можна сказати, трагі-фарс, вистава, і тебе там така цікава роль одного із депутатів. Як ти її взагалі до неї готувалася? Бо тому що ти там дуже цікавий образ. От придумана така зачіска. Ти і так, ну, доволі висока, симпатична дівчина, тобі в модель не можна було вступити. Дякую, дякую, а Сергій. Ти ото ще і собі каблуки там сантиметрів 18 чи скільки, я не знаю. Так, вчора я перший раз поміряла, і наскільки високі в мене туфлі. 18 сантиметрів. Ми такі, о, ну, от ось як я вгадав, я не знав, до речі. Бачиш, ти як відчував. Ти просто знаєш мене дуже добре. Як рухатись? Це вже другі туфлі у мене. Угу. Я скажу так коротко, і всі зрозуміють. Давай. Це насправді вже другі туфлі, тому що перші не витримали довгої долі вистави Калігули. І я собі придбала інші. Насправді, на початках, коли ти тільки почав, там перший прогін, і ти так попробував, а нормально, ми швиденько пройшлися, нічого, наче нічого. Але потім, коли ти усвідомлюєш, що тобі треба цілу виставу тут на них ходити, і вчора після вистави я така зняла, і я відчула, що я пір'їнка. Я просто пір'їнка, я не ходжу по землі, я літаю. Насправді, а це все... А в буденності ти носиш каблуки? Дуже рідко. Угу. Але колись в дитинстві це була моя мрія, тому що я дуже хотіла ходити на каблуках, але я швидко виросла, і якось, коли всі мої однолітки ходили на каблуках, то мені вже їх не треба було, бо з мене сміялися. Та ну, це ж не може бути, це що, комплекс якийсь? Ну так, а це вже тут в інституті, вже коли Ростислав Любомирович Держипільський нас був, він поважає високих дівчат, і це все класно, давайте на каблуках, і я перший раз тоді взула каблуки. Ну, хай буде так. Ясно. І я перший раз взула каблуки і така, о, ні, все, я позбуваюся цього, я буду ходити на каблуках. Ну, правда, тільки коли в тебе мало часу і ти завжди кудись спішиш, то каблуки не вигідна штука. Тому я балую себе деколи на свята. Угу. Ну, і каблуки іноді це, ну, тобто, зловживати ними теж не потрібно, так. Тому що вони шкодять на наше здоров'я, на нашу спину. Та, я думаю, мені і не потрібно не зловживати з моїм доростом. Добре, тоді перейдемо вже з тобою до твоєї прем'єри, яка відбудеться в листопаді. На якому етапі роботи вже зараз процес, оцей весь підготовки? Ну, на етапі роботи. На етапі роботи. На етапі роботи. Ви працюєте. Ви зараз в репетиціях. Працюємо, так. Ми всі в репетиціях. Поєднуємо репетиції, деколи є вистави, збираємось деколи після вистави, коли ми ще в силах. Ну, загалом, ну, працюємо. Помаленьку, помаленьку збираємо це все докупи. Отак. Коли тобі сказали, що ти будеш виконувати одну з головних ролей? Що ти відчула в цей момент, адже це так, ну, відповідально, так. В принципі, тому що це, напевно, така перша вистава, яка присвячена для тебе. Так, я пам'ятаю, мені
здається, що я цей момент буду пам'ятати дуже довго, бо у нас була репетиція, і я прочитала цей роман. І я читала цей роман ще коли була студенткою. Uh-huh. І я прочитала цей роман, така, о, класно, але я щось тоді не задумувалась так, що це може бути. Ну, це як роман, і тому я, напевно, не думала про те, що це може бути постановкою. А потім у нас була репетиція в театрі, і до нас там підійшов помічник режисера і каже: «Ой, а прийдіть на репетицію». Я знала, що Жуль буде ставити, і прийдіть на цей, на репетицію. І я така: «Серйозно?» Кажу, ну, взагалі. Але я не знала тоді, хто ще, ну, як грає. Просто я вже була задоволена в сам той факт, що я буду в цій виставі, тому що я йду на репетицію. І Жуль там розказує, як він хоче це все бачити. Потім каже: «Окей, я розкажу вам, хто є хто». Ми сиділи так всі на лавках, і я сиділа перша, він каже: «Іван Косірко, Стефа», і пішов далі. А я тільки чула, що Іван Косірко, Стефа. І все, більше я навіть не чула, хто що грає. Така, думаю, в мене: ви серйозно? Ні, це не може бути Сірко, прокинься. Але, ну, це дуже класно. Якщо можеш коротко заспойлерити, про що, власне, вистава? Вистава про самотність. Отак. Mm-hmm. Про кожну самотність. Дуже, до речі, я помітила, що зараз я так слідкую за Франківськом. Бо роман прописаний, Софія Андрухович дуже гарно розповідає про місто, про архітектуру. І я помітила за собою момент, що я зараз, коли маю вільний час, іду містом, я отак. Вся в будинках, вся десь в небесах. Ну, це дуже класно, що воно відкрило для мене. Я люблю Франківськ, але зараз я почала його любити ще більше через отакі маленькі деталі. Про дівчину, яка виросла разом з сестрою, не панною. Вони не знають, хто вони, як вони. Вони не родичі, але вона і не служниця. Вони більше, ніж сестри, більше, ніж подруги. Отакі відносини в них з Аделею, Стефи. І про те, як вони разом вживаються, про їхню сім'ю. Я не хочу розповідати, бо я хочу, щоб всі прийшли на виставу. Ні, ми так чуть-чуть тільки за спойлерами, нам не треба вкопуватись в деталі. Так, просто думаю. Поверхнево про самотність. Тому хто вже має бажання, в кого зараз появилось бажання переглянути цю виставу, то запрошуємо вас в Франківський драмтеатр у листопаді місяці. Угу. Так, звичайно. А взагалі, Жюль, він такий нестандартний режисер, і це зараз буде у звичайній формі ця вистава. Чи все-таки є у щось там модернове, надзвичайне, феєричне, чого слід очікувати глядачам? Ну, так, він підтримується деяких своїх ідей, своїх рамок, він не міняється, але, ну, це буде більш спокійна порівняно з Калігою, це буде така більш спокійна вистава, вона врівноваженіша, така не фарсова, будемо казати це так, ну, трошки інша, ніж Калігула. Мені це так подобається. І Жук каже: ні, Калігула такий, а тут буде все по-іншому трохи. Для дівчини, яка от працює в Франківському драмтеатрі, як взагалі бути актресою? Ну, важко чи не важко? Ну, притримується такої думки, що актор – це універсальний солдат, в якого немає ні хвороби, нічого, довідка дійсно тільки з моргу. Так, так. Це правда? Так, це правда. Мені здається, що це просто, можу підписатися під кожним словом тут. Тому що немає значення, чи в тебе температура, чи ти хворий, чи в тебе щось болить. Якщо в тебе є вистава, чи в тебе є репетиція, ти не можеш прийти тільки, якщо ти помреш. Так, я завжди. Чи бували в тебе такі моменти, коли ти думала: все, я не хочу цього більше, я залишаю це все, і я хочу абсолютно іншого життя? Так, у мене бувають інколи такі думки, не знаю, може це така хандра находить. Це, кажуть, театральний кризис, так? Так, і в мене буває, коли я думаю: ні, це, напевно, не моя професія, може, я щось не розумію інколи, може це не моє, але потім якось з'являється. Розглядаєш інші варіанти і думаєш, так, ну, а що я буду робити? А потім в мене приходить думка, що з математикою ти не дружиш, з іншими речами ти не зможеш робити, а де ти можеш себе знайти? І я така: а, ніде, напевно, тільки тут. Театр театром, а про кіно ти думала? Так. І що? О, вибачте. Це стандартно, як то кажуть. Речі, просто, це у хазяйстві. Коли у нас готуєш, є сонечка. Дякую, вибачте. Просто коли готуєш, то воно завжди все так смачно. Ну, тому що це, як то кажуть, вдома. У нас завжди у Карпатському ранку так затишно. Я як вдома. От. Про кіно. Так, я мрію про кіно. Мрію, це така мрія одна з, як і всі, напевно, актори і актриси. Це, ну, я би дуже хотіла попробувати цей досвід. Ну, правда, поки немає. Я кажу, просто я ще не обросла цим всім, щоб бути в кіно. Ну, от я знаю, що в січні місяці вийде прем'єра фільму «Фелікс Австрія». Чи чекаєш ти на цей фільм, щоб побачити там абсолютно, можливо, іншу героїню? Ну, я не знаю, я не можу сказати. Підеш дивитись?
Так, я думаю, звісно, якщо в мене буде час, то звичайно. Не можу сказати, що я там аж чекаю, не можу дочекатися. Так, класно, що це українські продукти і обов'язково цікаво подивитися, але я більше чекаю вже, коли буде прем'єра вистави, коли я буду знати, що я все зробила. Ось в мене є, наче щоб я була задоволена собою і всі інші. З другого курсу ти працюєш у Франківському драмтеатрі, а це виходить приблизно 5 років вже. Ну це вже 5-й рік пішов твоєї роботи. Ну так. Якщо на курсу брати вистави, роботи другий, третій пішов, так. Ще плюс 2, це вже буде 5. Чи є хвилювання перед тим, як ти виходиш на сцену? Є. Я в якийсь момент зрозуміла, що перед кожною виставою в тебе є хвилювання. В мене немає такої вистави, де я не хвилююся. В мене завжди, а щоб мене тут вийшло. І така, ого, це в мене знову мандраж починається, та що це таке? Добре, давай будемо робити завершальний етап. Це половичка меду. Половичка меду, мед домашній. Клас, мед домашній. А хто готує цей мед? В мене є такий дідо Богдан, це моєї братової тато. Він дуже смачний мед робить. Не він, але він бджоляр. Більше не буду. І горішки. І горішки. Так, щоб наш мозок працював зранку. Точно, кедровий горіх. І для здоров'я, і для імунітету. Це прекрасно просто. Так, це все для вас, друзі. Тому приходьте, я в ролі Стефи, вона дуже смачно готує. Приходьте навіть ви, якщо ви зараз біля своїх екранів телевізор, то приходьте до нас, ми вас нагодуємо. Дивіться, смак, актриса Франківського драмтеатру Івана Сірко для вас сьогодні приготувала млинці з сиром, начинкою, сирна начинка з ізюмом і... І ще горішки, і домашній мед. Ми будемо, звичайно, щоласувати після нашого ефіру цими смаколиками. Я дякую тобі, що ти завітала до нас в студію. Дякую. На жаль, наш ефірний час обмежений, розмови, він вже підходить до завершення. Я всім нагадую, що з вами сьогодні працював Сергій Лазановський, ваш улюблений ведучий, єдиний ведучий мужчина на Карпатах. Так. А біля мене стоїть прекрасна актриса Франківського драмтеатру. Можеш декілька слів на завершення побажати нашим глядачам на день. Я бажаю вам, щоб у вас завжди був чудовий настрій і смачні сніданки. Ранковий гість.